Тисячі врятованих життів на рахунку Київського центру кардіохірургії. Там працюють кращі спеціалісти з усієї України, проте для операцій на серці потрібна сучасна, дорога техніка. Хто і як допомагає центру її закуповувати, дізнавалася Лариса Зубенко. Павло потрапив до центру кардіохірургії з Одеси. Йому потрібна була термінова операція на серці. Порушилась робота артеріального клапана. Вона по життєвим показателям треба було, тому що практично різниця давлення в нашій серці з двох камер, різниця давлення, градієнт, якщо так і по-научному, був дуже високий. І, в принципі, без цієї операції перспектива була не блестяща. Я рад, що в нас в Україні є такий центр, которым можно гордиться, по всей видимости, он где-то на мировом уровне. Врятувати Павла лікарям допоміг апарат штучного кровообігу, який замінив серце під час операції. До речі, у Київському центрі кардіохірургії щодня проводять до 7 таких операцій. Пацієнти відмовляють до людей похилого віку. Апаратів штучного кровообігу тут 6, втім більшість старі. Сьогодні клініка отримала 7-й апарат шведського виробництва. Гроші на нього, а це більше 9 мільйонів гривень, виділив фонд Бориса Ложкіна. Я думаю, що частный центр Цюриха позавидует, зная, что у нас есть такой аппарат. Но мы бы, наверное, не выжили, если бы мы не имели помощь. В данном случае с 2015 года, так, если я не ошибаюсь, наш центр получил помощь от благотворительного фонда Бориса Ложкина около 20 мільйонів гривень. Кошти на медапаратуру зібрали на благодійному аукціоні, де були представлені твори сучасних українських митців. Засновник фонду Борис Ложкін розповідає, перший аукціон провели ще 2015-го. Тоді й почали допомагати Київському центру кардіохірургії. Об'єднати зусилля меценатів, українських художників, для того, щоб спасати, прежде всего, маленькі українські дитячі життя, коли ми бачили операції, які робилися для дітей, весом меньше 2 кг на сердце. Это совершенно невероятно. И я очень надеюсь, что благодаря нашей помощи и золотым рукам наших хирургов тисячі українських дітей будуть спасені. Представники фонду кажуть, співпрацю з центром кардіохірургії продовжуватимуть. Наступний благодійний аукціон відбудеться наступного року. Лариса Зубенко, Валентин Білич, подробиці телеканал Інтер.